Мої вітання, ТР Галичини продовжує про головне у деталях – навчання в умовах війни. В Україні і загалом і в нашій франківській громаді стартував новий навчальний рік. Він дещо особливий, зокрема останні роки карантин, а цьогоріч і війна. Тож, хто пішов до школи, загалом як відбуватиметься процес у нашій франківській громаді, все розпитаю у профільної заступниці міського голови Івано-Франківська Вікторії Дротянко. Мої вітання, пані Вікторія. Вітання. Ну, отже, сьогодні пролунав в більшості шкіл перший дзвоник. Загалом, як буде організований процес, скільки діток, власне, пішли до школи і загалом, як це відбулося? Ну, хочу привітати всіх з початком нового навчального року. Сьогодні 1 вересня. Насправді, розпочалося навчання у кожного по-різному. Ну, є такі школи, які вчора вирішили зробити свято першого дзвоника 31 серпня і зробили невеличкі, організували невеличкі збори. Є ті, що сьогодні, 1 вересня, радо відвели своїх діток до школи. Є такі заклади, які завтра будуть відбувати 1 вересня. Хочу зазначити, що кожен колектив в кожній школі самостійно вирішував, як провести цей день. Чи то зустрітися з батьками, з дітками, можливо, десь в парку, можливо, на подвір'ї школи. А були такі заклади, які сказали, ми, певно, зберемося і в підвалі нашого закладу. Але, тим не менш, ми маємо 35 тисяч дітей в нашій громаді. І сьогодні до першого класу пішло 3416 учнів. Загалом це 132 класи. Я хочу сказати, що це набагато більше, ніж було минулого року. А набагато десь на 39 класів більше. Також хочу зазначити, що цього року в наші школи пішли і дітки внутрішньопереміщених осіб. Якщо конкретно говорити, то 1040 чоловік пішли в заклади загальної середньої освіти до школи. Найбільшу кількість внутрішньопереміщених діток було в 3-й школі, опісля йде 4-та школа, 20-та школа, 22-га школа. Загалом 1000 дітей наразі навчаються в мережі наших шкіл. Ну і хочу зазначити, що дуже багато діток і перебувають за кордоном і все ж таки ще не вирішили повернутися до 1 вересня. Близько 2000 дітей наразі здобувають нашу освіту онлайн за кордоном або ж по сімейній формі навчання. Чому по сімейній? Тому що деякі діти перебувають дуже далеко, скажімо, Америка, де не співпадає час, та, і тому вони змушені були обрати сімейну форму, коли вони самостійно здобувають знання, а потім через деякий час просто доводять, здають екзамени і доводять, як вони затвердили свій матеріал. Ну і так само в нашому місті батьки самостійно вибирали або онлайн-навчання, або офлайн-навчання. Можливо, ми чули, ми робили опитування два рази. Перший на початку війни майже. Ми зробили опитування стосовно того, все ж таки, як батьки планують вчитися далі. І тоді більше результатів все ж таки було за онлайн-навчання 70%. 30 батьків говорили, що можливо, з 1 вересня ми підемо до школи. Трохи пізніше, коли ми вже знали, що навчальний рік все ж таки розпочнеться 1 вересня, і що, можливо, він розпочнеться фізично, можливо, треба буде йти фізично до школи, тому що ми майже до останнього часу не знали, яке то буде навчання – офлайн чи онлайн. Фізично необхідно йти чи ні, чи здобувати онлайн-освіту. Ми зробили ще одне опитування, тут теж думки розділились. Все ж таки, вже більше батьків хотіли повести своїх дітей до школи, переважно 1-5 клас, а старші діти бажали бути онлайн-навчанні. Я хочу сказати, що, в принципі, протягом всього року батьки можуть обирати форму навчання і визначати, наприклад, сьогодні дитина фізично відвідує школу, можливо, помінялася якась ситуація в нашому місті чи в області, і батьки вирішили поки що її лишити вдома і обрати онлайн-форму навчання. Це можна робити, ніяких заяв писати не потрібно. Єдине, звісно, треба попередити і директора школи, ну і класного керівника про те, що діти наразі будуть навчатися з іншою формою, для того, щоб сформувати уроки, сформувати класного керівника і підлаштувати все для нормального освітнього процесу. Загалом, як можете охарактеризувати, власне, відкриття старту навчального року передувала клопітка робота? Як заклади підготувалися? А хто не відчинить двері? Загалом, чи може щось змінитися впродовж цих місяців? Ну, насправді, мені здається, що цей навчальний рік, він є найважчим навчальним роком. Тому що дуже багато викликів наразі є і перед батьками, перед учнями, перед вчителями. Певно, єдиний виклик і найважливіший, як зазначав міський голова нещодавно, це зробити все, щоб дітки, які пішли до школи, більше ніколи не знали, що таке війна і не змушені були воювати. Це найголовніше. Загалом в нашому місті налічується 54 школи. Наразі станом на 1 вересня з цього
списку не зможе бути відкрито 3 школи. По тій причині, що представники комісії відповідної ДСНС поки що не дали дозвіл на відкриття цих шкіл. Чому? Тому що підвали в цих школах відсутні повністю і поки що обладнати перший поверх немає можливості для того, щоб відкрити для всіх бажаючих ці школи. Звісно, діток, які навчаються в невідкритих школах, їх 3, але мають бажання фізично піти до школи, ми приймаємо в сусідні заклади. Хочу сказати, що поки що не буде вчитися 10-й ліцей, поки що не буде вчитися Вовчинецька гімназія і ліцей імені Романа Шухевича. Тобто цей місяць вони не зможуть прийняти діток. Відповідно, всі учні, які вчилися, йдуть в сусідні школи. Якщо ми говоримо про 10-й ліцей, то це 20-й і 25-й, Вовчинецький піде в 25-й ліцей і Романа Шухевича піде в 21-й. Звісно, не треба думати, що всі діти максимум всіх шкіл переходять на навчання фізично в сусідні, тому що і там є дітки, які вирішили здобувати освіту онлайн. Тому мережа не буде сильно завантажена в цих нових закладах. Якщо ми говоримо все ж таки про навчальні заклади, то протягом всього цього періоду, літнього періоду, спеціальна комісія з надзвичайних ситуацій ДСНС обстежила всі заклади і зробила свій висновок, чи можна відкрити цю школу до навчання чи ні. Були такі заклади освіти, які мали зауваження і які мали їх усунути, чи то зробити додатковий вихід в підвалі. Для того, щоб збільшити кількість людей, які можна вмістити в підвалі. Тому що ми знаємо, якщо немає додаткового виходу, то необхідно максимальна кількість дітей, які мусять там перебувати, це 50 чоловік. Або ж зробити вентиляцію, або провести електрику. Різноманітні дуже багато було зауважень. Протягом всього літнього періоду керівники шкіл мали можливість усунути ці зауваження. Хочу зазначити, що ніяких не йде мова не про якийсь збір коштів з батьків на укриття. Якщо були такі випадки, або вони є, будь ласка, повідомляйте або в департамент освіти, або мені в приватну сторінку, або на сторінку міського голови, тому що всі кошти будуть виділені і виділяються з міського бюджету на обладнання укриттів. Єдине, звісно, можливо, десь керівники закладів просили батьків фізично допомогти для того, щоб прискорити запуск шкіл або того чи іншого класу. Якщо, от, власне, школами більш-менш зрозуміло, яка ситуація із дошкіллям, яких діток братимуть, кого братимуть, багато нарікань, що тільки працюючих батьків, ну, є різні випадки, їх вирішувати? Так, якщо ми говоримо про дошкільні заклади, дошкільні – це садочки. Та? Наразі в нашій громаді їх 45 дитячих садочків. Тут ситуація трошки гірша, тому що наразі 5 дитячих садочків не можуть бути відкриті. Звісно, цих діток, які перебувають в дитячих садочках, ми змушені перевести в ближні дитячі садочки, які працюють. Якщо ми раніше говорили про школи, то там Міністерство освіти і науки дозволило зменшити кількість учнів в класі. Тобто вона може бути не обмежена. Якщо раніше, там, до прикладу, 30 чоловік, то зараз може бути і 35, і 40, незважаючи на військовий стан. В дитячих же садочках це зовсім інша ситуація, це менше діти, навпаки, зменшена кількість діток. В ясельних, в середніх і в старших. Тому всіх бажаючих одномоментно зараз забрати з непрацюючих 5 садочків ми просто не маємо можливості. І беручи досвід цього літа, коли ми відкрили 10 дитячих садочків лише для працюючих батьків, тому що був запит від працівників критичної інфраструктури, від медиків, від поліції, від працюючих батьків, які не мали змоги десь подіти своїх діток, так само від внутрішньопереміщених осіб, які відвідали, які зараз перебувають в місті. І ми відкрили садки лише для працюючих батьків. Там була менша кількість діток. Можливо, хтось навіть бачив у своєму дворі відкритий дитячий садочок і бачив, що дуже мало діток в цьому садочку. Це не тому, що дітей немає, тому що там були лише дітки працюючих на літній час. Це було таким своєрідним тренуванням, тому що під час літа, ви знаєте, були тривоги, інколи в день було 3-4, як 24-го під час незалежності. Та? І в цей період дітки з вихователями, з усім технічним персоналом спускалися в підвал, там проводили час, вони мали наплічники з теплим одягом, адже в підвалі все ж таки холодно, навіть в літі може бути через 20-30 хвилин. Вони мали печиво, водичку і вчилися перебувати і вести себе вже в підвалі під час тривоги.
Беручи за аналогію літні садочки, ми вирішили поки що, поки немає змоги відкрити цих 5 і існуючі дитячі садочки відкрити лише для працюючих батьків. Але знову ж таки, є різні ситуації. Припустимо, тато зараз знаходиться в Збройних силах України, боронить нашу країну, мама перебуває в декретній відпустці, є старша дитина, є менша дитина, є середня, є менша дитина. І в такому випадку ми, звісно, беремо дитину до дитячого садочка. Є ситуація багатодітних мам, є ситуація внутрішньопереміщених осіб, які по закону мають першочергове право на зарахування в дитячий садочок, навіть якщо вони не працюють. Тобто наразі дуже велике навантаження йде на дитячі садочки. Відповідний відділ, який займається дошкільною освітою, опрацьовує всі звернення. Я дуже прошу перед тим, як писати, що є проблема з дитячим садочком, не беруть до дитячого садочка, все ж таки звернутися в департамент освіти, підійти до спеціаліста. Тому що от лишень на цьому тижні з тих повідомлень, які говорили, що не беруть дитину, виявилось, що одна родина, до прикладу, з Галича, друга родина з Галич і Запасічні. Так, не місцеві. Були не місцевими, але теж претендували на дитячий садочок. Ми пояснили, що це є місто для місцевих і запропонували їм дитячі садочки в Клузів і Галич, так, я згадала. І запропонували їм дитячі садочки там. Тому, будь ласка, при будь-якій ситуації, яка виникає з дитячим садочком, просимо звертатися в департамент освіти. Чому я говорю, що тимчасово? Тому що все ж таки ми ведемо перемовини з ДСНС, просимо винайти шлях, як облаштувати і ті існуючі 5, які ми не можемо відкрити. До прикладу, один дитячий садочок на Коновальця, який знаходиться на першому поверсі багатоповерхівки, 5-поверхового будинку. Там підвал розрахований на мешканців будинку, дітки там просто не можуть перебувати. Технічний персонал, він не може бути відкритий. Або ж дитячий садочок, який взагалі не має підвала. Наразі ми маємо рекомендації, що ми можемо обкласти і убезпечити і зміцнити перші поверха, деякі, які до цього придатні, чи блоками, чи піском відповідним, і все ж таки відкрити цей дитячий садочок. На це потрібно час. Деякі дитячі садочки ще завершують чи то вентиляційну систему, чи то електрику, доробляють. І так само, я думаю, за днів 15-20 ця кількість збільшиться, і ми зможемо взяти всіх бажаючих, хто хоче відвідувати дитячий садочок. Також ще хочу нагадати, якщо у вас дітки старшого віку, тобто які йдуть до школи наступний рік, то цих діток ми також беремо на неповний день, тому що вони проходять підготовку до школи. І цих діток ми можемо взяти навіть у будь-яких батьків, ті, що працюють. Тобто, що потрібно зробити? Прийти в адміністрацію дитсадка, написати? Ну, перше, звісно, це комунікувати з завідувачою, звернутися до завідувачі садочка дитячого. Якщо вас не зможуть проконсультувати і допомогти, другий крок – це департамент освіти. Будь ласка, звертайтеся, всі не соромтесь, написати на сторінку в Фейсбуці, подзвонити, підійти фізично найліпше в департамент і спілкуватися з спеціалістом. Профтехосвіта Івано-Франківська, як працювати? Ми маємо 9 училищ, так би мовити. Та тут ситуація значно краще. Вони всі будуть працювати, адже всі мають пристосовані, обладнані і великі місця для сховку. Виходять на офлайн, так? Так. Позашкілля, чи будуть діяти гуртки, чи можна кудись записати, відвести? Що працювати? До речі, я не знаю, чи звертали увагу чи ні, але позашкільні у нас працює протягом всього літа. Так. Та вони ще не йшли у відпустку і фактично допомагали місту, допомагали всім зустрічати ці наслідки війни, зустрічати внутрішньопереміщених осіб, бавити діток внутрішньопереміщених, бавити діток наших, адже вони організовували різноманітні відпочинкові заходи, спортивні змагання, спортивні дитячі юнацькі школи організовували футбол, волейбол, баскетбол майже щодня протягом всього літа. Ми мали спортивні змагання на кубок міського голови. Діти різного віку, які були постійно зайняті, постійно при ділі і займалися спортом. Якщо говорити про позашкілля, то 9 закладів позашкілля наразі, станом на 1 вересня, можуть здійснювати роботу, можуть працювати. До речі, ми пропрацьовуємо з ними також один варіант –
залучення діток, які поки що не потрапляють в дитячий садочок з різних причин, на неповний день, щоб з цими дітками можна було зранку до обід позайматися без сну, без харчування, малювання, читання, співи тощо. Тобто різноманітна гурткова робота, де можна задіяти діток. Так, як цим займалися, до прикладу, і позашкільний заклад КУД, і Центр освітніх інновацій, і всі-всі наші гуртки, які протягом всього літа допомагали діткам і організовували літні табори перебування. Так, вони будуть працювати, працюють в тому самому режимі, як раніше, плюс, можливо, додатково ми зробимо ще час для діток, які не потрапляють в садочки. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте, аби поставити свої запитання. Також можна залишити їх на нашій сторінці у Фейсбук. Я ще хочу запитати, незвичний також буде цьогоріч і навчальний рік з канікули. Дещо довший процес, оце, як оце все виглядає? Дійсно, ми плануємо, ми ще не знаємо, як буде виглядати цей рік, яким він буде безпечним, небезпечним. Але моделюючи ситуацію, ми все ж таки вирішили поки що в найхолодніші місяці зробити зимові канікули. Тобто перший семестр планується розпочатися з 1 вересня до 23 грудня. А другий... Без осінніх канікул. Так, а другий семестр вже відповідно з 27 лютого по 16 червня. А відповідно зимові канікули ми плануємо з грудня місяця по 27 лютого. Тобто фактично 2,5 місяця такі найтяжчі, тому що невідомо, яка буде ситуація з захворюваністю на ковід. Говорять, що на осінь медики прогнозують, що можливо буде зростання. Невідомо, яка буде ситуація безпекова в нашій області, в нашому місті, тому що поки що ми плануємо такий режим навчання. Що стосується наразі навчання, хочу ще наголосити, що протягом часу батьки можуть самостійно обирати, чи онлайн, чи офлайн форма навчання. Звісно, повідомляти про це керівництво, класного керівника, але ви маєте право змінювати форму навчання. До прикладу, місяць, тиждень, два-три дитина навчається офлайн, потім ви вирішили, треба змінити щось, не знаю, нема можливості, не хочете, аби дитина була в школі, турбуєтесь за неї, будь ласка, переходьте на онлайн-навчання, на онлайн-викладання. Ситуація з бібліотеками будуть працювати? Так, звісно. Бібліотечна система, хочу подякувати окремо цього року і працівникам бібліотеки, працівникам департаменту культури, які організували бібліотеку під відкритим небом. Дуже тяжко наразі організувати нових читачів ще під час війни, під час ковіду. Тому цього літа були такі гарні акції читання книжок на відкритому повітрі. Та в кожному мікрорайоні кожна бібліотека мала на меті запросити нових читачів до відвідування бібліотек. Ну і в принципі наразі збільшилась кількість читачів. От по даним департаменту культури, читачі, які записалися до бібліотек, 6563. Ну, із них є діти, звісно, це 2711 дітей. І є також внутрішньо переміщені, близько 500 чоловік записалися до нашої бібліотеки. Я хочу зазначити, що ми ліквідували всю літературу російською мовою з бібліотечного фонду, з фондів шкіл тощо. І наразі поповнили примірниками, ну, збільшили примірники української літератури. Звісно, в всіх бібліотеках є відповідні укриття, є акти обстежень відповідної комісії, яка склала акт, а потім вже військова адміністрація дає дозвіл на відкриття кожного конкретного закладу. Тобто всі заклади є в переліку: школи, дитячі садочки, бібліотеки, дитячо-юнацькі спортивні школи, також музичні школи, художні школи і хореографічні школи. Тобто вони готові до початку навчального сезону. Я думаю, що перші ці дні, 31 серпня, 3-5 вересня, вони будуть сумбурні, вони будуть такі ще не зовсім впевнені при відкритті, але згодом вже все налагодиться і навчання буде йти повним ходом. Телеглядачі поставили запитання на нашій сторінці Фейсбук, чи може дитина півдня відвідувати державний дитсадок, підготовча група без довідки?
Напевно, що працюють. Хтось працює, хтось не працює. Знову ж таки, прошу звернутися до департаменту освіти. Якщо це дитина, яка готується до школи, тобто яка має відповідно 5 рочків, її необхідно підготувати до школи, то так, вона відвідує дитячий садочок неповний день, до обіду, займається з викладачем, і потім вже її батьки забирають. Але, будь ласка, зверніться конкретно в садочок, який за вашим місцем проживання, в який ви записані в електронній черзі. Я хочу зазначити, що Франківськ, певно, найперше місто, яке запровадило електронну реєстрацію дітей. Раніше вона була з народження. Як тільки народжилась дитинка, треба було ставати в чергу, записуватись в відповідний садочок. І ще тоді ми мали черги в дитячі садочки, тому що дуже-дуже було багато бажаючих. Минулого року ми автоматизували цю систему, її трошки поліпшили, і тепер з народження не треба ставати в дитячий садочок, а в той рік, коли йде дитинка, до прикладу, в 2 рочки вона йде в ясельну групу, тоді ви реєструєтесь в цей рік і стаєте на чергу, або в 3, в 4, ну, коли вже ви вирішите, щоб дитина відвідувала дитячий садочок. Ви озвучили цифру, скільки дітей виїхали за кордон і звідти здобувають освіту, а як щодо вчителів, чи багато виїхали? Гарне запитання. Дійсно, є і такі викладачі, які з початком війни або вже від 24 лютого виїхали за кордон, перебувають за кордоном. Закон говорить про те, що вони можуть викладати, перебуваючи за кордоном, і вони долучені до онлайн-викладання, до викладання предметів в своїх школах, і продовжують навчання, і продовжують роботу. А які платформи, власне, обирають для онлайн-навчання? Знаю, цьогоріч електронні щоденники, навчальні заклади, чи підготувалися? Ну, якщо говоримо взагалі про онлайн-навчання, то, можливо, єдиний плюс, який був від цієї пандемії, яка була протягом цих років по всьому світу, це перехід, це те, що ми навчилися працювати з онлайн-уроками. Да? Вчитель змушений був опанувати онлайн-навчання, комп'ютер, телефон, ноутбук. Діти його опанували вже давно і знають, як ним користуватися, а вчитель мусив опанувати і навчитися працювати по цій системі. Тоді ще вони обирали різноманітні платформи, на які зручно працювати ті чи іншій школі, і так співпрацювали з учнем. Але станом на зараз ми бачимо, що багато дітей знаходяться за кордоном, вчителі знаходяться за кордоном. Постає проблема і питання в заповнюванні щоденника дітьми і заповненні електронного простого журнала паперового вчителями. І я не знаю, чи знаєте ви чи ні, але журнал завжди знаходиться в учительській. Інколи є черга на заповнення цього журналу, хто там найстарший, той заповнює перший той журнал. Ми мали дуже багато скарг, дуже багато прохань все ж таки якось автоматизувати цю систему. І поспілкувавшись з іншими містами, до речі, в нашій області, які вже опанували електронні щоденники, електронні журнали, плюс наші школи деякі теж ними файно користуються, але вони паралельно ще й вели паперові журнали. Ми вирішили все ж таки з 1 вересня запровадити електронні журнали, електронні щоденники і в школах нашого міста для того, щоб вчитель одразу зміг проставити відвідуваність учня, чи він був на уроці чи ні, поставити відповідну оцінку. Ну, а батьки бачили, чи була дитина сьогодні на уроці чи ні, і яке домашнє завдання їй задали, тому що все зараз буде в електронній системі. І навіть з мобільного телефону. Як то кажуть, не схаляєш. Сторінку не зіпсуєш. З щоденника її не забереш. Наші школи, наші всі школи, навчальні заклади обирають єдину загальну систему, яка, в принципі, під'єднана до всеукраїнської, має гриф МОН, і з якою навіть дуже легко слідкувати за успішністю учня, який прибув з іншого міста, з внутрішньопереміщеного, до прикладу, та, з Харкова прибула дитина, і ти можеш зрозуміти, як вона раніше вчилася, які у неї були оцінки, які у неї були відвідування, зайшовши в електронну систему і побачивши, які були оцінки раніше. Тому ми вважаємо, що це буде в допомогу і вчителям, і батькам, в першу чергу. Вже побачимось. Я як мама восьмикласника. Так, розкажете потім. Так, чекаю з нетерпінням. Все ж таки, яку ж форму навчання обрали більшість шкіл, ось так, якщо промоніторити? Якщо промоніторити, в принципі, змішана форма навчання. Майже в усіх класах дітки вчаться і фізично, і онлайн. Якщо вже говорити по класам, то
2400 чоловік перших класів навчається очно. Тобто все ж таки першачки хочуть бути за партами, спілкуватися і здобувати освіту фізично. І лишень 857 діток дистанційно. Якщо в відсотках, 74% хоче йти і вийшли, і 26% ні. Другі, треті класи відповідна ситуація. Якщо вже брати 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, то йде на зменшення. Очного навчання хочуть від 30 до 20, і дистанційного 70, 60 відповідно. Тобто 10-11, 27 очне навчання, 73% онлайн навчання, 5-9 класи, 29 очно, 71% дистанційно. Ну і 1-4, як я вже говорила, 50, майже на половину, якщо брати 4 класи, то 50 на 50. В умовах фінансування обмежено, тому що все йде на війну. Як вдалося покращити матеріальну базу? Чи є підручники? Як забезпечені наші заклади? Дійсно, ви праві. Цього року, під час початку війни, фінансування дуже обмежено. Заборонено фінансування дуже багатьох статей. Але все ж таки, не дивлячись на це, ми змушені забезпечити освітній процес. І окрім того, що підготувати сховище, окрім того, що десь, можливо, так би мовити, підмарафетити деякі класи, підвести їх до ладу. Ми також закупили відповідні підручники для перших 11 класів. І цього року запланована доставка підручників для 5 класів по формі НУШ. Якщо говорити для першочків, то всі перші класи забезпечені підручниками. Другі, треті, четверті, шості, сьомі на 96 поки що відсотків, восьмі повністю, дев'яті класи 95%, десяті класи 100% і 11 класи 100%. Якщо виникає якась проблема, все ж таки, ви бачите, з підручниками, будь ласка, звертайтесь до керівництва або департаменту освіти. До речі, дуже часто є запитання і прохання передати підручники наші за кордон для діток, які вчаться за кордоном. Ми пояснюємо, що ми цього фізично не можемо зробити, тому що ми заберемо підручники у тих дітей, які зараз вчаться, плюс внутрішньо переміщених осіб. Але на сайті МОНу є розділ. Можна скачати електронну версію. Та є, бачите, ви вже, певно, намагались. Там є електронна версія, всі-всі підручники можна скачати, роздрукувати і користуватися ними навіть за кордоном. Загалом, скажімо так, чи багато, власне, дітей-переселенців? І чи не було у нас таких випадків, скажімо, що хтось хотів, можливо, російську мову вивчати? Знаю, що вже в громаді немає, але всяке буває. Можна запитати. Так, то гарне дійсно запитання. Я одразу згадую, що... Ціле літо вчили всі українську. Певно, промовні курси, да, які ми так організовували. До речі, дійсно, з початком війни ми вирішили організувати мовні курси на базі шкіл. А я нагадаю, що школи тоді не працювали. Ми прийняли рішення призупинити навчальний процес. Але переговорили з вчителями, попросили вчителів української мови все ж таки викладати, виходити і читати, читати навчання для внутрішньопереміщених осіб. Були різний вік, були і молодші, і старші з різних куточків нашої країни. Спочатку це не було багатої кількості бажаючих, але згодом вже ми мали запит, коли ми вже офіційно призупинили курси і сказали, все, ми там уже на 5 випусків у нас є, та скоро вересень, необхідно готуватися, мати відпустку для тих викладачів, які викладали, і готуватися до нового навчального року. Тому ми мали запит від осіб з Маріуполя про те, що, будь ласка, у нас формувалось там 30-40 чоловік, вони хочуть навчатися, вони самі нас знайшли, попросили організувати курси, і у нас нещодавно випустили ще учні, які отримали сертифікат про те, що вони пройшли курси української мови і наразі перейшли на українську. Які б то не було бажання в закладах освіти вивчати російською, воно не буде задоволено. Все викладання ведеться українською мовою, тому що з іноземних мов може бути люба, окрім російської. Будь-яка. Запитання так також з нашої сторінки Facebook. Питають, чи неможливо організувати довіз франківських учнів в школи громади, які не заповнені, скажімо, ті, хто хотіли би очно навчатися. Такий варіант не пропрацьовували? Ми пропрацьовували і ці варіанти, варіант довозу. Дітки з шкіл переходять в сусідні
Також я хочу нагадати, що у нас діє наразі учнівський квиток. До речі, хто ще не має учнівського квитка, будь ласка, поновлюйте свої дані, звертайтесь до департаменту освіти. Ми підготували учнівські квитки для безкоштовного проїзду в транспорті в комунальному. Це вже, певно, 8-й чи 9-й, 10-й рік поспіль, коли громада компенсує витрати на проїзд учнів і також внутрішньопереміщених учнів. Вони наразі є учнями наших шкіл. Окрім того, звісно, ми компенсуємо малозабезпеченим категоріям і незахищеним громадянам харчування в закладах освіти. Цього року ми вже в котрий рік підготували подарункові перші портфелики до першого класу для таких діток. Також відпочинок, можливо, ви пам'ятаєте, був цього року за кордон. Місто пропрацювало з містами-партнерами, з побратимами і попросили їх все ж таки прийняти наших діток. Було декілька заїздів, здається, 6 чи 7, коли ми відправляли до Польщі на відпочинок дуже велику кількість дітей. І таким чином вони оздоровлювалися. Ви зачепили вже тему харчування, буквально на завершенні, на ще 3 хвилини. Харчування переселенців було в кількох ліцеях. Як зараз буде цей процес? І загалом, як будуть харчувати дітей? Чи це все буде організовано? Так, ми з початком війни вирішили локально в всіх районах зробити соціальні їдальні. Майже в кожному районі в школі була відкрита їдальня, яка щодня, переважно в обід, могла нагодувати там якусь кількість людей. Там була символічна плата 30-35 гривень. Потім з часом ми побачили, що дуже мала кількість відвідувань, наприклад, 10-12 чоловік можуть прийти, скажімо, там на пасічні та пообідати. І це було трохи економічно невигідно. Ми лишили лише в центрі їдальню і на каскаді. Тобто в 5-му ліцеї і в 20-му функціонували їдальні майже до вчора. Опісля ми поспілкувалися все ж таки із директором закладу, і з підприємцем, який організовує харчування, чи зможе він продовжувати харчувати, якщо це не буде заважати освітньому процесу і не буде співпадати в часі з дітками, які харчуються в цій їдальні, то, в принципі, ми можемо далі лишити їдальні в 5-му ліцеї і на каскаді для внутрішньопереміщених і для всіх бажаючих, які можуть і хочуть за невелику плату отримати гарний обід і посмакувати. А для діток буде організовано, для учнів? Звісно, гаряче харчування організовано для всіх діток в школах і в дитячих садочках. Ми маємо пільгові категорії, які окремо покривають міський бюджет, але також маємо і тих, хто може в змозі сам собі купити і заплатити за обід. Ну, буквально на завершення, які основні виклики були перед стартом і що очікуєте, от, власне, вже зараз? Ще раз хочу повторити, що це, певно, найважчий початок навчального року. Він ще 100% десь, можливо, не розпочався, тому що багато є переживань, як у батьків, так і у викладачів. Певно, наразі ми розуміємо, що найголовніше все ж таки це вчити свою мову і вчити історію, плекати свої традиції, знати свою культуру, тому що за це можуть вбити і знищити. І ще раз повторюся, зробити все для того, щоб наші дітки більше ніколи не знали, що таке війна. На цьому ставимо крапку. Дякую вам за вичерпну інформацію. День знань у Франківській громаді стартував попри все. Усім бажаю гарного мирного вечора і дякуємо Збройним силам України.